Мені Марія з Києва. Я зараз живу в Америці, в Портленді, штат Орегон. Зараз я подорожую до Сан-Франциско, щоб проголосувати. Я це роблю, тому що вважаю, що це мій обов'язок перед людьми, які загинули на Майдані, щоб ми мали можливість обирати своє майбутнє. Ще тому, що я дуже люблю свою батьківщину і хочу, щоб в Україні все було добре. Слава Україні! Це Марія, я з Києва, але зараз я проживаю в Портленді, в Америці, штат Орегон. Я зараз в аеропорту Сан-Франциско, куди я прилетіла, аби проголосувати завтра. Я вважаю, що це мій обов'язок перед людьми, які загинули на Майдані, тому що вони боролися за наше майбутнє, за нашу можливість обирати своє майбутнє. Тому вибори дуже важливі. Ще я дуже люблю свою батьківщину. Слава Україні!